Чесні і добросовісні прокурори у Генеральній прокуратурі – це одне з ключових завдань реформи Генпрокуратури. І про це під час прес-конференції розповів сам очільник ГПУ Руслан Рябошапка. Окрім деталей щодо реформування відомства, він відзвітував і про свою роботу на посаді Генерального прокурора. Слухав його прес-конференцію кореспондент «П'ятого» Мирослав Солонар. Зараз готовий розповісти усі подробиці. Мирославе, мої вітання. Ну і тобі слово, розказую, в чому ж там суть цієї реформи Генеральної прокуратури. Вітаю тебе, Катю. Поки маємо дуже багато хороших слів, водночас, що за ними ховається, наразі говорити поки не можемо. Як сказав сьогодні новий генеральний прокурор Руслан Рябошапка, в них для цього є час, і вони згодом вже все зможуть детально розповісти. Власне, сьогодні він представив свою таку маленьку команду. Це головного військового прокурора, показав журналістам, це Віктор Чумак, та першого свого заступника Віталія Каська. Він каже, що цим людям він довіряє і що вони є амбітними. Також Руслан Рябошапка, він відзначив, що за ці перші 30 днів роботи йому вдалося та його команді звільнити обласних прокурорів, і серед заступників генпрокурора немає нікого з попередньої команди. А також він відзначив, що серед пріоритетів роботи на найближчий час це Генеральна прокуратура буде займатися посадками, адже вже за минулий тиждень, власне, вручили підозри 5 нардепам. І далі я пропоную послухати. І протягом останнього тижня щонайменше 5 колишніх народних депутатів, серед яких Микитась, отримали повідомлення про підозру. І ця робота буде продовжуватися і надалі, і вона буде здійснюватися ще більш активно. Також новий генпрокурор Руслан Рябошапка повідомив, що відсьогодні розпочинається реформа прокуратури. Власне, що це означає? Це означає те, що всі, хто на прокурорських посадах, вони підуть на переатестацію. На переатестацію, і, власне, це буде в чому полягати? Саме в складанні тестів, в перевірці доброчесності, до цього будуть залучати фахівців, а також у виконанні практичних завдань та співбесіді. Власне, ця реформа торкнеться і військової прокуратури водночас, і все про це давайте зараз послухаємо від Руслана Рябошапки. Наша прокуратура має бути новою і оновленою. Ми бачимо в ній меншу кількість прокурорів. Але ці прокурори повинні бути справедливими. Ці прокурори повинні бути доброчесними. І ці прокурори повинні бути ефективними. Крім того, зміни до закону дали можливість залучити в органи прокуратури молоді кваліфіковані кадри, які не мають прокурорського стажу. Також новий генпрокурор повідомив, що за цей період, за короткий період роботи, власне, їм вдалося унеможливити ось цю війну між правоохоронцями, особливо між Національним антикорупційним бюро та спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Також Рябошапка повідомив, що наразі Назар Холодницький, очільник САП, залишається на своїй посаді. Про Артема Ситника наразі невідомо, що буде далі. А також щодо резонансних кримінальних проваджень, які наразі веде ГПУ, то вони сказали, що наразі вони тільки приступають до роботи, починають бачити і, зокрема, щодо колишніх олігархів-тікачів Сергія Курченка і водночас резонансна справа, яка нещодавно з'явилася, це щодо сина колишнього віцепрезидента США Джо Байдена. Також вони цю справу ведуть, вона на контролі. І що взагалі там зараз відбувається в цій справі, давайте прямо зараз послухаємо. Тільки нещодавно почали працювати. І тільки нещодавно почався аудит тих проваджень, про які я говорив раніше. І з того, що ми бачили, там, де можуть бути причетні не Бурізма, там чи Байден, а Злочевський чи Курченко, десь біля 15. Але я не можу сказати, що це ті всі провадження, які ми наразі бачимо, чи які ми наразі розуміємо. Ця робота з аудиту чи з ревізії проваджень продовжується, там пізніше ми будемо розуміти і тоді повідомимо. По смс-листуванню, ну це не до мене, я думаю, що це до тих людей, які листувалися. Ну і сьогодні пана Рябошапку ми запитали, чи буде він максимально незалежним, адже не так давно президент України Володимир Зеленський сказав, що новий генпрокурор Руслан Рябошапка – це на 100% моя людина. Сьогодні журналістам пан Рябошапка сказав, що прокуратура буде незалежною і буде поза політикою. Тож така у мене інформація. Катю, тобі слово.